Під стіни Тернопільської міськради ще до початку сесії прийшли мешканці будинку на вулиці Довженка, 8А, блок Б. Інвестори фірми «Будівельник», яка належить ув'язненому Зиновію Щепановському. Наразі люди добудовують будинок за власні гроші і не можуть підключитися до електромережі. Допомоги прийшли просити у депутатів міської ради. Вже будинок наш завершують, і зараз на даному етапі в нас виникла ситуація така, що сусід нас не допускає до трансформаторної підстанції, яка була збудована за кошти так як їхніх пайовиків, так і наших пайовиків. І підстанція зараз знаходиться на території будинку, на території земельної ділянки Довженка 8А блока. Підключився наш сусід до іншої підстанції, потреби в нього до цієї немає. Підстанція стоїть і підключитися ми не можемо до неї. Тобто ми не можемо, хоча ми маємо технічні умови на підключення до цієї підстанції. Депутати проблему мешканців будинку на вулиці Довженка, 8А, блок Б, розглянули. Я пропоную зараз дати протокольне доручення сесії, доручити управлінню житлово-комунального господарства, організувати проведення робочої наради спільно з керівництвом «Тернопільобленерго», спільно з керівництвом будівельних компаній, які здійснюють своє будівництво поруч, для того, щоб разом прийняти якесь спільне рішення, яким чином провести, надати сприяння цим людям, провести, вирішити їхні питання підключення до електроенергії. Далі голова Тернопільської міської територіальної виборчої комісії Іван Чорнозуб оголосив результати проміжних виборів по 27-му округу Тернополя, які відбулися 3 лютого. Переможцем став представник «Свободи» Михайло Сирочук. Тернопільська міська виборча комісія постановляє зареєструвати Сирочука Михайла Мирославовича депутатом Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Приймайте поповнення. Депутати внесли зміни до бюджету на 2013 рік, затвердили також програму розвитку малого та середнього підприємництва Тернополі на 2013-2014 роки. За результатами виконання попередньої програми в місті з'явилося більше 450 малих підприємств, а кількість працюючих на малих підприємствах зросла на 2000 людей. За результатами виконання програми 13-14 року ми все ж таки очікуємо збільшення малих підприємств 5650 одиниць, збільшення кількості зайнятих на 16 тисяч осіб, кількості суб'єктів фізичних осіб-підприємців до 23 тисяч осіб і надходження до всіх їхніх бюджетів на 229,6 мільйонів. Проголосували депутати і за створення центру надання адміністративних послуг в Тернополі, а також затвердили історико-архітектурний опорний план міста. Розглянули ряд земельних та господарських питань.